Олена Смолєцька першою серед учасників пройшла лабіринт можливостей. Ну, я думаю, що це не важко пройти, тому що зараз всі розумні люди. Ми вже не маленькі діти і розуміємо, що здавати документи комусь чужому це не варто. Підписувати договір на англійській мові, яку ти не розумієш, теж не варто. Думаю, і передавати пакунки з чужих рук. Анастасія Тимчук також пройшла лабіринтом можливостей. Жінка каже, у квесті обрала неправильний шлях. Я віддала документи, у мене були такі довірливі стосунки, скажімо, з тим, хто мене перевозив. То це я собі взяла якби на замітку, що так робити не потрібно. Треба свої документи, все мати при собі, нікому нічого не віддавати. Перед початком квесту учасникам пропонували обрати 5 речей, потрібних для подорожі за кордон. Далі на умовних зупинках потрібно відповісти на запитання, пов'язані з оформленням документів, підписанням угоди та перетином кордону. Якщо людина відповідає правильно, вона виходить як в зелену зону і означає, що вийшла ціла і невредима. Да? Якщо виходить через червону зону, означає, що вона потрапила в ситуацію торгівлі людьми, тобто погодилась на ризиковану пропозицію. Два випадки торгівлі людьми зафіксовано правоохоронцями у 2018 році на Хмельниччині. За даними фактами, відкрито кримінальні провадження, каже оперуповноважений відділу боротьби із злочинами, пов'язаних з торгівлею людьми, управління Нацполіції в області Олександр Чорний. Зокрема, це були виявлено два факти продажу матерями своїх літніх дітей. На даний час по даних провадженнях особам повідомлено про підозру, обрано запобіжні заходи. Відповідальність за такі діяння безпосередньо за діяння, які задокументовані були в поточному році, передбачає позбавлення волі від 8 до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна або без такої. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.